Народження цивілізації дворіччя, природа та населення дворіччя, Від гір Вірменії на півночі до перської затоки на півдні, від гір Ірану на сході, до Сирійського степу на заході, між річками Тигр і Єфрат простяглася велика територія дворіччя. Давногрецькі грецькі географи дали цій землі назву Месопотамія, межиріччя. У vii шостому тисячолітті до нашої ери люди заселяли північну Месопотамію, де клімат і природні умови були сприятливішими, ніж на півдні. Наприкінці 6-го і в 5-му тисячолітті до нашої ери на території Південної Месопотамії з'явилися перші поселення шумерів. Рослинність і тварини свій дворіччя були досить різноманітними. На значній території країни вирощували фінікову пальму та різноманітні городні і садові культури. У річках було багато риби, в очеретах і на болотах птиці. З великих тварин водилися дикі бики, осли, свині, газелі, зайці, страуси, леви тощо. Міста держави шумеру. У IV тисячолітті до нашої ери на півдні дворіччя, в шумері існувала велика кількість міст держав. Вони були невеликими за територією, містили в собі одне велике місто із сусідньою сільськогосподарською округою. Місто держава це держава, територія якої обмежується лише містом, іноді прилеглими територіями. У містах державах жили ремісники, торгівці, рабовласники, раби. На чолі держави стояв Енці або Лугаль, верховний жрець, що не тільки правив богослужіння, а й керував будівельними роботами, розпоряджався всім господарством. Спочатку влада Енці була виборною, але з розвитком нерівності в суспільстві вона стала монархічною. Опорою правителя була добре навчена армія. Між містами, державами йшла запекла боротьба, за панування у дворіччі. Спочатку піднеслося місто Кіш, потім урук, на чолі якого всередині третього тисячоліття до нашої ери стояв Гільгамеш, улюблений герой шумерських та акадських міфів. Легендарному гільгамешу вдалося об'єднати під владою урука такі міста, як Адап, Ніпур, Лагаш, Уму. Згодом провідну роль у південному дворіччі захопило місто УР, одне з найдавніших і найбагатших в Україні. Усі жителі в містах-державах цілком залежали від величезного бюрократичного апарату чиновників, наглядачів, писарів, які служили цареві і допомагали йому управляти державою, а також воїнів і самого правителя. Населення було поділене на загони хліборобів, скотарів, рибалок, будівельників, ремісників, які під невсипущим контролем чиновників щодня зранку до вечора виконували певні роботи. Велике значення для впорядкування державних справ у шумерських містах державах мала писемність. Писемність дворіччя, клинопис вважається найдавнішою системою письма. Месопотамським клинописом користувалися понад 35 століть. Він був міжнародним письмом Близького Сходу, тому його називають латиницею стародавнього сходу. Згодом міста держави були об'єднані в Шумерське царство, яке пізніше захопила сильніша держава Акад.